Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом! В кінці березня, на початку квітня планується ротація Кабміна. Раніше про це писав і попереджав співзасновник видання «Наші гроші» Юрій Ніколов. За даними вже трьох непов'язаних джерел, в кінці серпня, початку вересня планується велика ротація Кабміна. І від одного можливого призначення особисто я дуже очікую. Але спочатку про жовтуху Шмигаль на пенсіон, на його місце – Кубра. Кажуть, що Зеленський уламує Залужного покинути війну і стати міністром оборони замість громити Уських у якості головнокомандувача ЗСУ, займатися канцелярією, закупівлями та кабінетним політесом. Єрмак, можливо, ще розраховує на призначення прем'єром Шурми, тому, можливо, і не випадково БЕБ днями відкрито справу про розкрадання 80 мільйонів на Укрзалізниці. Можливо, ми ще побачимо якісь кримінальні провадження по людях Тимошенка. Але джерела кажуть, що питання вже фактично вирішене на користь Кубракова. Зеленський робить це у той час, коли Пентагон заявив, за шкалою від 0 до 10 ефективність Збройних сил України оцінюється у 12 балів просто на підставі того, наскільки вражаючими вони були для нас у багатьох різних питаннях. Вони знайшли способи зробити те, що ми, ймовірно, не вважали можливим. Я абсолютно не вірю, що Зеленський таким чином хоче позбавитись політичного конкурента, бо навіть у Арестовича рейтинг вище, ніж у Залужного. Тож питання з зірочкою, навіщо прибирати Залужного з ЗСУ? Це точно допоможе Україні виграти війну проти Росії? Дуже сподіваюся, що Офіс Президента покине свої вологі фантазії щодо ЗСУ і всі чутки залишаться чутками. Банковій доводиться обирати між двома ризиками. Якщо залишити Залужного на посаді, тоді один ризик, якщо звільнити – інший. Пише Юрій Вишневський, політичний оглядач. Звісно, можна припустити, що західні партнери грають на випередження після серії публікацій у своїх виданнях. Вони, можливо, не вважають ймовірність звільнення Залужного високою, але про всяк випадок попереджають, що краще подібних планів не будувати. У цій ситуації Банковій доводиться обирати між двома ризиками. Якщо залишити Залужного на посаді, тоді один ризик, якщо звільнити, то інший. Перший ризик – це зростання політичної популярності Залужного та зміцнення його політичної самостійності. Втім, це можна сприймати як закон природи і намагатися підлаштовуватися під цей факт і використовувати його замість того, щоб намагатися його скасувати. У будь-якому випадку, це ризик тільки для Банкової, але це не є ризиком для України та для нашої перемоги у війні з Росією. Другий ризик, на відміну від першого, є ризиком не тільки для Банкової, але й для нашої перемоги. І справа зовсім не в тому, що Сирський на посаді головнокомандувача гіпотетично буде гіршим за Залужного. Можна припустити, що він навіть буде кращим, але це не знімає ризику. Насамперед, можливі проблеми в армії, тому що і солдати, і офіцери мають різні політичні вподобання. І звільнення головнокомандувача з політичних мотивів може послабити бойовий дух. А те, що мотиви політичні, приховувати неможливо. Крім того, можливі проблеми у відносинах з Заходом, власне, якраз про це і попереджає The Economist. Якщо у нас справді настільки критична ситуація, як про це переконливо розповідають Зеленський та генерали Залужний і Сирський, то тим більше будь-які внутрішньополітичні інтриги мають бути припинені. Інакше, замість нарощування західної військової допомоги, може відбутися її згортання. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!